У Харкові дорожники взялися до чи не найочікуванішого всіма автомобілістами ремонту кільцевої дороги. Наразі шляховики фрезерують старий шар асфальтного покриття та розчищають узбіччя. Ці роботи дозволяє проводити погода з опадами і перепадами температур. Реконструкція стартувала на ділянці від Олексіївки у бік Салтівки та на ділянці в районі Роганського житлового масиву. Капітального ремонту кільцева не бачила більше 10 років, тому її міжремонтний термін вичерпано на 100%. Після запланованої реконструкції, запевняють шляховики, покриття буде кращим та прослужить довше. Також будуть встановлені нові дорожні знаки, з'явиться нова розмітка, узбіччя та нові смуги для руху. Когда проводился ремонт в прошлый раз, здесь не было предусмотрено устройство дополнительной армирующей сетки между основанием, между бетонным основанием и асфальтобетонными слоями. Сейчас мы эту сетку закладываем. Кроме того, мы проводим дополнительную шлифовку бетонного основания, что нам позволит увеличить показатели по ровности. И мы также нарастили нижний слой основания асфальтобетона дополнительно на 5 сантиметров. Это позволит нам добавить определенную долговечность. Дорожники планують відремонтувати усю протяжність кільцевої – це 86 кілометрів. До ремонту 58 вже готові. І хоча дорога знаходиться на балансі «Укравтодору», її частина – 18 кілометрів – це вулиці міста. Тож до робіт залучено і кошти міського бюджету. Окрім ремонту власне дорожнього полотна, задля зниження аварійності розробляється проект встановлення світлофору на перетині доріг Черкаської, Лозової та П'ятихаток. Він має запрацювати вже восени. Для нас окружная дорога – это часть инфраструктуры города Харькова, часть транспортной инфраструктуры города Харькова. И, конечно, я понимаю, что для нас окружная дорога очень важна для того, чтобы в городе Харькове не было пробок. Очень важная для нас развязка и очень важно, чтобы здесь появился светофорный объект. Почему? Потому что, ну, во-первых, этот перекресток очень аварийно опасен. Сюда идут потоком машины нашего КВБО, которые вывозят мусор в Малую Даниловку. И, кроме того, это пересечение между городской дорогой и окружной дорогой. Окрім реконструкції кільцевої, почалися ремонти мостів та шляхопроводів, які на ній розташовані. У планах шляховиків, зокрема, відновити пішохідні тротуари, деформаційні шви та влаштувати водовідвідні елементи. Це шляхопровід на автодорозі Харків-Щербаківка. Збудували його ще у 1968 році, і з того часу капітального ремонту він не бачив. Сьогодні дорожники виконують тут роботи з підготовки до гідроізоляції та готуються до встановлення тимчасових опор. Підняли прольоти, залили монолітну плиту, тротуари, розширили проїзд, встановили перильное ограждение, барьерные стойки установили. И ведутся подготовки к укладке асфальта. Вот. Ребята сейчас шлифуют, сбивают молочко под укладку гидроизоляции. Загальна вартість ремонтно-будівельних робіт, говорять у САД, приблизно 1,8 мільярдів гривень. А сама реалізація контракту розрахована на 2 роки. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.